В цьому відео я розповім, як стати коучем і як обрати коучингову школу, щоб потім не перевчатися, як це робила я. Якщо ви розглядаєте для себе навчання коучингу, додивіться це відео до кінця, і це суттєво зекономить ваш час і ресурси. Я Руслана Орловська, коуч вищої кваліфікації MCC ICF у професії з 2013 року і пройшла навчання в 7 різних коучингових школах. Якщо ви зараз думаєте про навчання коучингу, у вас, скоріш за все, вже є відчуття, що ця професія може дати більше, ніж просто нові інструменти. Але разом з цим виникає інша проблема – занадто багато інформації і складно зрозуміти, де реальна професія, а де імітація. Давайте розкладемо це по поличках. І перше, з чим варто розібратися, це асоціації коучингу. Вони задають стандарти, визначають компетенції і формують уявлення про якість роботи коуча. Клієнти більше довіряють коучам, які мають сертифікацію міжнародних організацій. Найбільша і найвідоміша і найавторитетніша – це Міжнародна федерація коучингу. Вона задає стандарти коучингу по всьому світу, оновлює їх, адаптує їх під новітні технології, наприклад, штучний інтелект. А інші асоціації вже згодом публікують оновлення, які приблизно на 90-95% дублюють те, що ICF вже впровадила. Є й інші асоціації, такі як EMCC, Європейська рада з коучингу та менторингу, Асоціація коучингу, ICU, але вони менш чисельні. І я рекомендую саме ICF, бо ця організація найбільш оперативно реагує на зміни в технологіях, тенденціях і швидко оновлює стандарти. Якщо школа не спирається на жодну з цих асоціацій, то це сигнал перевірити глибше, що саме там викладають. Друге питання, яке часто задають, чи потрібно коучу мати психологічну освіту. ICF цього не вимагає. Коучинг і психотерапія працюють з різними запитами і різною глибиною. Коуч працює з мисленням, вибором, стратегіями, діями, психотерапевт з травмою, діагностикою, лікуванням. Але це не означає, що коучу достатньо поверхневих знань. Навпаки, йому потрібно розуміти процеси, як людина мислить, як приймає рішення, як будує причинно-наслідкові зв'язки. Навчальні програми, акредитовані ICF, мають достатню базу психологічної освіти для того, щоб коуч міг професійно супроводжувати клієнтів. І тут ми підходимо до третього блоку – як обрати школу. А тут є цілий ряд критеріїв. Перший з яких – це акредитація програми. Я рекомендую дивитися на програми саме другого рівня акредитації ICF. Я називаю такі програми all-inclusive, все включено. Тому що саме ці програми готують коучів з нуля до професійного рівня. Після отримання такого сертифікату і набуття коучингового досвіду, коуч може отримати міжнародну кваліфікацію професійного рівня PCC ICF, а значить більше довіри від клієнтів, ну і більше чек. Другий критерій – це чому саме навчає школа, набору інструментів чи системі мислення. Якщо це список інструментів, то ви навчитеся працювати за схемами і протоколами. А якщо це система мислення, то ви почнете розуміти, що відбувається з клієнтом в момент сесії і зможете працювати з невідомістю. І це дуже важливо, бо клієнта неможливо запхати в жоден інструмент. Прояв клієнта непередбачуваний. Ми не можемо завчасно знати, як клієнт відреагує на те чи інше запитання, зайде воно йому чи не зайде, підтвердиться наша гіпотеза чи ні. Тому якщо основа навчання в школі не інструменти і техніки, а саме система мислення, ви навчитеся гнучкості, тобто швидко орієнтуватися в невідомості, ставлячи влучні питання. До того ж, це дає фундаментальні знання, які ви зможете використовувати в бізнесі, в особистому житті, у відносинах, в кар'єрі. І це зовсім інший рівень самореалізації і сприйняття себе. Третій важливий критерій – це баланс теорії і практики. Коучинг неможливо вивчити тільки через теорію. Ви можете зрозуміти все на лекції, але в сесії розгубитися, якщо не було практики. Або взагалі в сесії можете почати давати свої поради, що взагалі суперечить концепції коучингу. Тому сильні програми будуються на балансі – теорія, демонстрація, практика, зворотний зв'язок і повтор. Чим більше практичних занять, тим краще ви навчитеся. В програмах акредитованих ICF має бути від 6 практичних занять. Але, як на мене, цього недостатньо для формування стійкої навички. Тому в нашій школі таких занять 14. Тому не бійтесь практики, а шукайте її, бо саме вона дає впевненість.
Четвертий важливий критерій – це кількість учасників у групі. Тут насправді все залежить від ваших вподобань. Великі групи дають нетворкінг, але в них складніше вибудувати довіру для роботи з більш глибокими запитами, бо студент кожного разу знайомиться з новими людьми, а на створення довіри йде час. Малі групи дають більше камерності і індивідуального підходу. Студент має більше часу на спілкування з викладачем, а це дуже важливо. П'ятий важливий критерій – це хто викладач. Особистість майстра, в полі якого ви будете опановувати нове знання, має вагоме значення. Важливо, щоб ви розуміли, хто саме буде викладати теорію, хто практику. І важливо, щоб ці люди вам зайшли, щоб в їх полі вам було цікаво розвиватися, щоб ви могли озвучити їм свої запити, і щоб за можливості ви могли обирати, з ким саме працювати з викладачів. Ще такий момент. Буває, що на сайті вказано зірку коучингу, а по факту від цієї зірки надається 2-годинне відео, тому будьте уважні. Шостий критерій – це спільнота. Ви вчитеся не тільки у викладача, ви вчитеся у групи, тому як мислять люди поруч, через їх запити, через те, як вони бачать ситуацію. Подосліджуйте аудиторію школи, з якою ви поряд будете навчатися, кому ви будете озвучувати свої запити. Сильне оточення прискорює розвиток в рази. Наступне питання, яке хвилює кандидатів на навчання, це скільки потрібно часу, щоб стати коучем. Професійний рівень можна опанувати за 6-7 місяців, але професія починається тоді, коли ви починаєте працювати з реальними клієнтами і проходите через десятки, а потім сотні сесій. І це тривалий процес, який можна почати ще під час навчання, і для цього ми даємо міцний фундамент. І останнє, хоча насправді це перше, навіщо взагалі вчитися коучингу? Тому що це не тільки про нову професію, це загалом інший спосіб мислення, інше сприйняття себе, це здатність бачити системи, а не окремі проблеми. Це про вміння працювати з рішеннями, а не застрягати в аналізі. І це те, що залишиться з вами в будь-якій вашій ролі, в бізнесі, в управлінні, в особистому житті. І, як я вже говорила раніше, це капіталізує ваш попередній досвід. І, звісно, я розповім про програму «Провідний професійний коуч». Це програма, акредитована на 2-му рівні ICF. Вона дає можливість проходження сертифікації на професійний рівень, тобто на рівень PCC-ICF, що дає можливість випускнику працювати по всьому світу і дає, звісно, більше довіри клієнтів, ну і більше чек. Програма триває 6,5 місяців. Ми не мас-маркет, у нас камерні групи до 20 учасників. Основа програми – це не інструменти, а коучингові компетенції. Ми навчаємо гнучкому мисленню, а також орієнтуватися в невідомості, оперуючи питаннями і прямою мовою в моменті сесії. Більшість вебінарів і групових менторингів веду я, інші наші тренери, коучі професійного рівня. Вебінари можна переглядати в запису. Наше навчання відрізняється великою кількістю практики. У нас, як я вже говорила, 14 практичних занять і всі з супроводом ментора. Та з невеликими групами, що дає можливість приділити більше уваги кожному учаснику. Також ми вирізняємося камерною атмосферою, великою кількістю кейсів, які ми розглядаємо на вебінарах і які потім допомагають в коучинговій практиці і в застосуванні коучингу в різних напрямках – в консультуванні, в менеджменті, в викладацькій діяльності. А також у нас дбайливий супровід куратора і менторів. Супроводжуємо всіх наших учасників, щоб було максимально адаптивно і комфортно в процесі. Якщо ви відчуваєте, що готові до квантового стрибка разом з новою професією, залиште заявку на співбесіду, і я особисто сконтактую з вами. На зв'язку.